Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на радіо НВ. В студії для вас працює Тетяна Іванська. Ранок п'ятниці. Катя вже розповіла основні новини. 32 з 32 шахедів сьогодні наші захисники збили над небом України. ППО чули в Миколаївській, Одеській, Херсонській, Дніпропетровській, Київській, Чернігівській та Черкаській областях. На жаль, ірано-російські дрони атакували Макарівську громаду. Там пошкоджено 6 приватних будинків і автомобіль, але, на щастя, без постраждалих та загиблих. Бачимо чергову неспокійну ніч. Пишуть експерти про те, що дрони не усі летять з вибухівкою, тобто росіяни зараз вистежують наше ППО. Можливо, вони готуються до ще більшої атаки. Ось, але не можемо так само забувати і про добрі новини, які, ну, майже щоранку ми зустрічаємо. І вже нам тут в чаті написало одне із перших повідомлень. Воно не може не посміхнути. Нова приказка від ГУР для росіян, пише нам Р. Тамбовський рій тобі, товариш. І справді, учора в Тамбові, та один із найбільших порохових заводів, було нібито пошкоджено нашими дронами. Чому кажу нібито? Тому що наразі офіційної інформації, що саме постраждало, що саме горіло, немає. Звичайно, що росіяни кажуть, що все окей. Вони відбилися так само, як і відбилися сьогодні деякими ТЕЦами. Вночі дрони також вже сьогодні вночі дрони атакували Росію. В Ростові-на-Дону були вибухи. Там кілька пожеж. Російські телеграм-канали пишуть, що ціллю атаки могло стати місцева ТЕЦ. Під ударом опинився і Приморсько-Ахтарськ у Краснодарському краї. Звідти росіяни, нагадаю, регулярно запускають дрони по нам, які нас і атакують. І там дрон нібито пошкодив триповерхівку. Попередньо постраждало 6 людей. Ну, стежимо за тим, що вибухає на Росію. Погодьтеся, це так і має бути. Тому що це війна. Вони атакують нас, вбивають нас, ми маємо захищатися. Про війну і про ситуацію на фронті, і про те, як ми захищаємося атакуючи, поговоримо з нашим гостем. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «За Криму, небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Разом із нами на зв'язку. Пане Ігоре, вітаю вас і слава Україні! Героям слава! Вітаю вас! Пане Ігоре, ну, по-перше, от я почала з двох таких приємних новин для нас, та це Тамбовський пороховий завод. Чи є, можливо, у вас якась нова інформація по ньому? І ось ця, як пишуть росіяни, масована атака нашими безпілотниками по Ростову. Там, до речі, місцеві пишуть, що горить нефтяний термінал. Поки що офіційно, знову ж таки, інформація не підтверджена, але принаймні про пожежі ми вже читаємо. Можливо, у вас є якась інформація з цього приводу? Ну, я хочу тут сказати, що ми продовжуємо наші сили оборони України. Бо бачите, тут не тільки Збройні сили приймають участь, і СБУ, ГУР, сили спеціальних операцій входять в склад Збройних сил України, продовжують здійснювати стратегії. Тобто, ми обговорювали, незважаючи на те, що американці не дуже це вітають, але ми б'ємо по паливним структурам російським, ми б'ємо по заводам, які виробляють озброєння, техніку, в даному випадку можуть пороха і все решта, дуже важливо, в зв'язку з війною, до речі, в Україні пороха стали дефіцитом у всьому світі, тому це важливо і принципово, щоб здійснювати, а також б'ємо по аеродромам і літальним апаратам, які є, тобто це було і ще в Другу світову війну. Американці це з британцями робили і говорили, все гаразд, а тут нам не дуже радять, тому що, а як би чорт не вийшло. Але виходить те, що ми понижуємо їх цей потенціал. І особливо місце і роль значення Ростова-на-Дону. Я свою службу лейтенантську в радянські часи починав навколо цього міста. Там штаб округа, який вони зараз використовують, Пригожин, якщо пам'ятаєте, коли приїздив, починаючи свій цей рейд. Там штаб структури корпусів в той час, а зараз ВВС і ПВО, які виконують завдання по їх частині окупованої, де діють їх війська.
тобто авіації і засоби протиповітряної оборони, тобто там така концентрація. І безумовно, нашим дронам поки ще, скажімо, не всі заборони зняти по ракети, дуже би було корисно, щоб вони там не тільки по ППО засобам на Вашингтонському саміті, це якби щит дуже важливий і нарощувати треба. Ми тут нарощуємо півроку, не можемо зібрати 7 батарей поки ще. Ну, от там щось вирішують, дадуть, але треба нам не тільки щит, а меч. І меч дуже вірно, що був спрямований по об'єктам безпосередньо воєнним в Ростові-на-Дону і навколо нього. Тобто знаю цю місцевість, там розташування дивізіонів, які ми будували, все таке інше, Таганрог. Там є що знищувати, бити і що порушувати у росіян. Тому ці зусилля, які ми інформуємо, більш деталі буде, можливо, пізніше доведено, але цей напрям, ми бачимо, що реалізується ця стратегія, по яким саме об'єктам вони важливі, вони пріоритетні для знищення об'єктам ворога, і ми такого роду дії, незважаючи на непросту ситуацію на фронті, ми її здійснюємо. Тобто, пане Ігоре, можемо так підсумувати, поки нам не надали дозволу бити далі та західною зброєю, ось це меч, про який ви говорите, але поки у нас цього меча нема, битися, не захищатися лише щитом, а й битися мечем, у нас певна тактика мілких порізів, коли наші дрони, це наша зброя, роблять красиві вибухи в різних частинах Росії. Пане Ігоре, хочу поговорити, власне, про те, що зараз відбувається в самій Україні на нашому фронті. Маємо повідомлення про те, що сили оборони відійшли з мікрорайону Канал в місті Часів-Яр на Донеччині. А це вже підтвердив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Назар Волошин. За його словами, утримувати позиції там було недоцільно після заходу туди російських окупантів. Справді, багато вже говорилося про Часів-Яр, і вся увага там також була зосереджена. Зараз ми бачимо, що ось саме з цим районом, з каналом, росіяни зробили те саме, що з Мар'їнкою в свій час, з Попасною, в свій час з Пісками. Його повністю цей район знищили, там реально лишилися лише руїни, там справді немає де тримати позиції. Зазначимо, що район знаходиться, це східна частина Часового Яру, найближча до каналу. І ось у мене виникає питання, ну якщо туди зайдуть росіяни, так, який їм з цього зиск, тому що справді там все знищено, там вони використовують тактику спаленої землі, там немає де сховатися. Чи вони там будуть намагатися затягти наші сили оборони в міські бої на виснаження? Безумовно, тобто має де ховатися, для них немає, їм треба виконувати завдання. От, і вони повільно, на жаль, просуваються на нашому східному фронті. Це і активізувались дії в районі Куп'янська, Ліманська, Часового Яру, Покровський напрям, в районі там Углітара. Ну, в общем, на багатьох ділянках все рівно вони підвищують інтенсивність ведення бойових дій, а головне, на жаль, просуваються все ж повільно, але просуваються і на Часового Яру. Ми бачимо, що вони що тільки не випробудовували і фронтальні атаки, які не досягали мети в першу чергу на мікрорайон Канал, і флангові обходи, це на північ Калинівка, на південь Іванська, суттєво не досягали результатів. І тоді використовують відомий підхід, треба закидати бомбами, зруйнувати і артилерію, ну дрони у них є теж. От, і потім із того, що там залишилось, кидати піхоту для того, щоб все ж просуватися вперед, що вони і зробили. В наших умовах з урахуванням ресурсу і по озброєнню техніки та і по особовому складу тих бригад, які на фронті безпосередньо, непроста ситуація. Тому в таких умовах приходиться займати нові позиції, тобто основна частина Часового Яра на підвищення, і от наші за це тримаються. Ще хочу запитати вас, тому що говорила з військовими, вони кажуть про те, що насправді так само росіяни вже зав'язли нас в міських боях в пригороді Торецька. Чи це так? Що вам відомо по тому напрямку? Так, там вони використали, значить, можливо, тут по-різному оцінюють питання,
ротаційне і так далі. У нас тут, я бачимо, аналітики західні говорять, що найкращим чином з цими ротаціями, але так чи інакше, значить, просунулися активно на турецькому напрямку і підійшли вже безпосередньо до самого місця, і бої зав'язалися на околицях, як кажуть. Тобто просування Покровського, ці напрями йдуть. У них є ще ресурси, але, скажімо, поки не зрозуміли, де там, які вони армію готують, дивізії, бригади, які анонсували десь в глибині. Тому тут питання, якщо дійсно це, ну, вони анонсували з травня місяця, вже і червень закінчився, липень, і поки це не проявилося, знімають, значить, війська для, наприклад, на Харківському напрямку, особливо за Вовчанськ, знову приходять наступи там і перекидають з Куп'янського напрямку, хоча там теж активізувалися із Херсонського напрямку. Це говорить про те, що з ресурсами резервами не кращим чином, але вони активізують діяльність на Харківському напрямку теж. Якщо ми говорили, що наші там переходили в контратаку, вони там закріплялися оборону, то зараз проводять, скажімо, з їх боку контратаки, вони намагаються захопити Вовчанське, якби, знову. Тому йдуть напружені інтенсивні бої на цих напрямах. Ну, це справді, ми бачимо, що відбувається. Ситуація складна, але, як кажуть, військові під контролем. Тим не менше, навіть президент Зеленський, коли давав інтерв'ю Bloomberg, заявив, що справді ситуація на фронті складна, тому що ось та зброя, яку нам пообіцяли партнери, вона приходить до нас дуже повільно, і резервні бригади не мають чим воювати. І, відповідаючи на запитання про контрнаступ, президент зазначив, що це важко спрогнозувати. Ми з вами, пане Ігорю, вже неодноразово говорили в цій студії про зброю, яку ми очікуємо, навіть десь давали оцінки, та, куди яку зброю краще було б на якому напрямку використати, але зброя, тим не менше, йде повільно. Так само військові аналітики говорять про те, що зараз от липень-серпень, якщо не говорити навіть про контрнаступ, а про важливість боїв, кажуть, що це от як можна сказати, золоті місяці, та це от ці два місяці, коли можна відвоювати певні ще території, причому це можуть скористатися і наші сили оборони України, і росіяни. Чи справді ось ці два останні літні місяці будуть одними із найбільш визначальних? І що очікувати по зброї, якщо поставка зброї йде настільки повільно, що ми можемо в ці два місяці зробити? Ну, ми з вами мимохідь обговорили, мабуть, варіанти. Вони три на 24 рік. Якщо змінять поставки американці і союзники, то ми можемо стабілізувати ситуацію, але і не раніше кінця року перейти, якщо буде все відповідний потенціал озброєння, техніки, боєприпасів до якихось деокупаційних дій. Другий варіант проміжковий, якщо буде все так, як буде по поставкам, і ситуація буде така важка. Тобто тут питання йде про те, щоб стабілізувати ситуацію і зупинити просування ворога. Третій варіант антиукраїнський, це якщо, наприклад, зупиняється там з Трампом, без Трампа, так чи інакше, там ми ж пам'ятаємо, говорив про те, що зупиняти поставки озброєння, то ситуація для нас тільки погіршиться. Значній ступені. І тому завдання на зараз стратегічної оборонної операції, перша ціль – це зупинити просування. Під це потрібен резерв, ресурс, озброєння техніки, яких у нас не тільки для резервних бригад, як говорить президент, немає. У нас немає людей для того, щоб укомплектовувати бригади, які ведуть бойові дії безпосередньо на лінії зіткнення. Це ще більш важка, на мій погляд, такого роду ситуація. І треба за цими двома головними напрямами покращувати ситуацію для того, щоб виконувати це завдання, тобто зупинити просування. Поки ми бачимо, що бачимо, ворог тисне. Угу. Що ми зараз можемо зробити? От тими силами, які є в тій ситуації, яка є, ми маємо пришвидшити мобілізацію, ми маємо пришвидшити рекрутинг, ми маємо зараз ще більше використовувати дронів, не сподіваючись та на західну зброю, поки вона дійде. Як ми можемо щось тут зробити? В такій ситуації ми в обороні, і треба формувати, незважаючи на всі проблеми,
глибинну оборону, включати, крім того, що ви сказали, цей інструментарій, який допоможе виконувати завдання стратегічної оборони операції, озброєння техніки, особовий склад, наше домашнє завдання з мобілізації, просто дуже треба швидко поправляти ці ситуації для того, щоб зупиняти дрони. Безумовно, нам потрібні засоби ураження для того, щоб їх зосереджувати і зупиняти наступальні дії ворога. От, то ми багато можемо що говорити з вами в район Ростова-на-Дону, там південь Росії, все таке інше. Але це якби перспективне, і треба виконувати такого роду завдання Сили оборони України. Але в першу чергу нам потрібно зупинити просування ворога на східному, в першу чергу, фронті. А також, бачите, вони активізуються і на Харківському напрямку теж. Пане Ігоре, а от коли ми бачимо, як наші безпілотники і ракети так само атакують наш Крим, бачимо, як недолуго працює російська ППО, яка розміщена в тимчасово окупованому Криму, так, і бачимо, як росіяни тиснуть на Східний фронт. Чи не виникає у вас враження, що Путін зараз справді робить ставку саме на Східний фронт, на те, щоб вийти на межі Донецької області, і десь йому вже не так важливий Крим? Ну, судячи по тому, які там пропозиції переслали в Америку від Росії, якби ми ж бачимо, що вони там якби йдуть на те, що пропонують, що Крим потім, щоб став це ж Крим, як і гавань, повернулося, все таке інше, стратегічно, принципово, але готово, що там управляти спільно з Україною і так далі. Тобто, і по ситуації, вони ж бачите, чому там воду просять і все, що Крим, якщо окремо, з урахуванням того, що нам відстоювали свої там Запорізьку область, Херсонську і все, без води, значить, вони не вирішать питання по його утриманню. І тому треба, він вибирає з воєнної точки зору, мінімум, мінімором, з його точки зору підкреслюю, це Донбас в вигляді двох областей. От, ну, а за інші там торгуватися і все таке по всім пропозиціям. І тому він організує дії саме таким чином. Ну, плюс, оскільки Харків близько і все і місце, тобто сакральне, то тут встрепінулись, наскріблі, де могли ресурси і намагаються реанімувати свої наступальні дії. І Вовчанськ, і район Ліпці, це безпосередньо на харківський напрям на місто. Тобто, якщо ми говоримо про ось цей меседж, та який в тому числі і активно просувають російські і проросійські ЗМІ, про так званий мир, та про нібито вони хочуть цього миру. Вчора і в Казахстані Путін про це говорив, що, мовляв, вони кілька разів пропонували Україні. Чи не виглядає це так, що вони зараз тиснуть на фронті, знаєте, щоб потім, коли, якщо вони сядуть домовлятися, ось ці території, які вони взяли зараз, вони віддадуть в обмін на Донбас. Ну, тобто, знаєте, як в договорах, коли юристи вписують ці положення, на які опонент точно не погодиться, і потім вони тими положеннями нехтують, щоб урвати собі те, що їм потрібно. Ну, це ж відомий такий підхід, і ми аналітики займалися цією справою, і говорили, для того, щоб сідати на переговори, треба мати активи такі потужні, безумовно. Працює на те, щоб цього досягати. І переконує, наприклад, щоб F-16 не заводили. Зараз союзники, американці не знімали цю заборону, б'ють по аеродромах, то що неможливо там їх зберігати, наприклад, і так далі. У нього розписані всі ці справи, оскільки є ресурси, він послідовно намагається їх реалізовувати. І в тому числі готується до цієї воєнно-дипломатичної роботи для нас досить непростої, і тому ми подивилися на ті його миротворчі потуги, які останній рік, і саме там в Швейцарії збили, якби виходимо на наступний крок, де вже Росія і делегація буде приймати участь, тому що на цьому мирному саміті задіяли 2/3 тих, хто міг би із держав, а третина ще залишилась, яка не погодилась в зв'язку з відсутністю Росії. Наступний буде з урахуванням роботи російської, скоріше всього, делегації, тоді там більша кількість буде задіяна. Але ж в тих пропозиціях вже сформовано всі найбільш великі ігроки
з їх точки зору глобальні. І це і ЄС, і Китай, угу. От, ну і так далі. От для того. Тому, безумовно, він готує свою воєнну аргументацію для цієї діяльності дипломатичної. Зрозуміло. І тут, пане Ігоре, нам треба знову ж таки бути єдиними і міцними, мати одну свою позицію, не забувати, що ця країна кожного з нас і війна для кожного з нас. Треба допомагати нашим силам оборони України і не забувати донатити. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генштабу Збройних сил України, був разом із нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.